Вітаю, сьогодні 7 вересня 2023 року, 561-й день широкомасштабної війни Росії проти України. І мій співрозмовник сьогодні пан Микола Малмуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії України. Пане Микола Григоровичу, я вітаю вас сьогодні, радий бачити і вітаю вас. Сьогодні Україна відзначає День воєнної розвідки України. Щиро дякую, я також всіх вітаю з Днем воєнної розвідки, бажаю великих оперативних успіхів і нам великих перемог. Традиційно на початку я подякую Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Почну з актуальної інформації. Речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов повідомив, що Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Мелітопольському напрямку Сили оборони мають успіхи в районах південніше Рабатинного та західніше Вербового, закріплюються на досягнутих рубежах. Пане Микола, яка, за вашою оцінкою, зараз ситуація на фронтах? Ну, перше, ми дійсно виділяємо південний напрямок, тому що надзвичайно важливий і для нас, і для ворога, тому що перерізання якраз південного цього напрямку аж до Азовського моря створює реальні передумови на півоточення ворога, а удар ще, можливо, з Херсонської області, фактично це передумови оточення. А це вже формування наших сил засобів на проведення стратегічної наступальної операції аж до Криму. Тому перспективи надзвичайно великі, але до цього часу дійсно ми мали системні укріплення ворога, і не тільки мінні поля, а великі багатокілометрові і бліндажі, і окопи, але потужно сформовані. І оці зуби дракона, про які ми неодноразово говорили, продавати їх надзвичайно тяжко. І пошук слабких місць, ми говоримо про сьогодні, про Роботіно, говоримо про Вербове, це один із стратегічних напрямків, де ми можемо рухатися далі. І напрямок Мелітополь, Бердянськ, ну так, Токмак, зрозуміло. Оце те, що формує наші перспективи уже перерізання цього ж напрямку, недопущення сполучення із Сходом. От ми вже говоримо з Маріуполем і взагалі східним напрямком, де йдуть резерви, і перекриття якраз перешийку до Кримського півострова створює проблеми для ворога системні. Вони не тільки тоді обмежені і в силах засобах, це і озброєння, техніка, особливо боєприпаси, жива сила, але опиняються під щільним вогнем наших сил. Це приблизно як маленький формат, але знаковий був по Херсону, але це великий вже стратегічний, так сказати, регіон, де ми матимемо якраз і можливість розгортати і тактичні, а тоді стратегічні операції. І якщо дійсно ми подолаємо цей напрямок, передбачаємо найближчі тижні місяці провести, це може бути перерости в розгортання стратегії наступу по півдню і аж до Криму. І це ще при вдалих ситуаціях заходження в Крим, нейтралізуючи основні стратегічні об'єкти, про які ми не раз говорили, і Чорноморський флот, дальня війна ракетами, типу Storm Shadow, наприклад, скальпами, іншими засобами, у нас є вже власне виробництво, безпілотниками, проведення диверсійних операцій. Це якраз може бути початок от тих великих очікувань, які дійсно чекає і народ, і наші всі воїни на фронті. Дякую. У російському Ростові-на-Дону пролунали вибухи. Місцева влада повідомляє про те, що нібито російська ППО збила кілька безпілотників, однак місцеві пабліки публікують відео із вибухами та спалахами. Пане Миколо, на вашу думку, наскільки важливо, щоб військові дії розповсюджувалися і на території Російської Федерації, які в такий спосіб ми вирішуємо задачі додатково, крім того, там знищуючи, наприклад, там літаки в Пскові там або якісь нафтобази, які ще функціонал виконують ось такі операції? Ну, перше, я хочу якраз акцентувати увагу на нанесення ударів по стратегічним об'єктам, це аеродромам, літакам, пусковим установкам, складам боєприпасів, надзвичайно важливо. Ну, зрозуміло, центром керування радіоелектронним системам, які або знецінюють наші удари навіть ракетами, наприклад, хаймерсами, тому що переорієнтовують. Тому ці об'єкти якраз першочергові. І наша військова розвідка сьогодні, як ми говоримо про день народження, показує вже перші активні результати. Виявляють ці об'єкти, ми наносимо удари. Це в першу чергу підрив обороноздатності ворога. Недопущення нанесення ракетних ударів щоночі. Як про сьогодні ми говоримо про ракетні удари, які були по ряду регіонів, а буквально прошлої ніч
це і по Києву. От тому в даний момент це знецінення їх зусиль. І зрозуміло, удари по різним пусковим установкам, наприклад, і балістичних ракет, тактичних ракет. Ну, зрозуміло, пускові установки у дронів, які летять кожен день, сьогодні летіли на Одеську область. Оце конкретне завдання, які мають наслідки для нашої оборони і недопущення якраз розгортання нових ударів по всім моделям. І по цивільним об'єктам, і по людям просто, і по військам. От, але ще є моральний формат, який дійсно запускається це по об'єктам ВПК, по штабам, але в глибинці Росії, ми вже говоримо, не тільки в Брянській, Курській, наприклад, області, але вже в самій Москві. Це, наприклад, підрозділи Генштабу Росії або Міноборони. Це оптико-механічні заводи, які роблять системи наведення для відповідно різних моделей зброї. Це чіпи, це кремнієвий, наприклад, завод, який також був вражений. А це якраз електроніка для високоточного озброєння Росії, яка сьогодні в величезному дефіциті. Тому в даний момент це серйозно знакові позиції, які ми вносимо вже удари вже не одинокі, а десятки. А за місяць вже ми бачимо сотні по різним регіонам. І ще є стратегічний формат – це підрив духу росіян. Вони вже зрозуміли, що тут легкої прогулянки не буде, що треба відповідати за свої злочини не тільки буде десь в перспективі в суді, а сьогодні, що нищити громадян України, знущатися, наносити терористичні удари вже безкарно не буде. Це такий формат розуміння, що вже варіант переходить на територію Росії. І зрозуміло, їх ніхто не захистить цій ситуації. А це вже дуже глибинно. І це впливає і на моральний стан суспільства російського, що перспектив немає. От якраз перемогти навпаки, перейде на територію Росії. Що мобілізація принесе величезні жертви Росії, те, що вони намагаються приховано робити, або цільово сьогодні вже проводять там вербовки і тому подібне. Тому якраз цей формат нанесення ударів має і військове, і оперативне значення, і морально-політичне. Микола Григорович, я вам буду дякувати, як завжди, змістовно і цікаво, з користю для наших глядачів. Микола Маламуш сьогодні в нашому інтерв'ю. Дякую, бережіть себе і слава Україні! Дякую, героям слава!